Пити і митися в Іржі. Дороги, транспорт та водопостачання – три основні проблеми міста Львова. І якщо з першими двома люди вже потроху миряться, то до коричневої води, погодьтеся, звикнути важко. Тим паче, що ціни на комуналку надвисокі, а якість надання послуг дуже далека від ідеалу. Днями в соцмережах львів'янка поширила відео, як з її крану замість прозорої гарячої води л'ється коричнева. Допис одразу ж активно почали обговорювати містяни. Як з'ясувалося, з такою бідою спіткнулося чимало людей. Кока-кола. Мешкаю на Мазепи 22, та сама історія. Я купую воду, також миючі засоби, частіше обробляю ванну, туалет, гидотну, все це. Тарифи за таку послугу ще огидніші. Вулиця Патона, вода така сама жах. За що ми платимо? На хвильового теж, причому до гарячої ще треба 10 хвилин почекати, а грошики то капають в чиїсь кишені. Ми ж завітали до авторки допису на Мазепи 24, щоб пересвідчитися, чи справді місцеві змушені пити і митися в іржавій воді, а разом з тим і з'ясувати, у чому ж проблема. Тут я зараз включаю. Оце холодна вода. Включаю. О, будь ласка, включаю гарячу воду. Ну, ми бачимо, що вона знову жовта. Ну, якийсь от час треба, щоб вона стекла. Жінка бідкається через таку воду, їй щомісяця доводиться купувати нові фільтри на кран, а це обходиться їй у добру копійчину. Разом з тим, очисні прилади не дуже й допомагають, адже вода стає лише візуально чистою. Втім, якщо дати рідині постояти, то помічаємо, що на дні ванни з'явиться чорний осад. О, ви бачите, що? Все, це вже можна викинути. У квартирі поруч ситуація з водопостачанням така ж. Я знаю, я вже вже не перший раз. Або на перший виключають, або на другий. І дивлюся, ну що це таке? Ну кожен раз і без попередження, а потім вода завуздушена таке і тече ото болото. Про цю проблему мешканці будинку неодноразово повідомляли комунальникам. Ті своєю чергою все списували на ремонт. Рекомендували лише почекати кілька хвилин, щоб брудна вода протекла. Та поки мешканці ждуть прозорої зі своїх кранів, лічильник намотує куби і ржавої рідини, за яку потім доводиться платити. Всі мешканці вимушені були, вони майже всі, ми поставили бойлер. І в мене стоїть бойлер, але це... У мене сім'я з 4 людей і бойлера просто не вистачає. Приходиться іноді включати ту гарячу воду, але користуватися нею, я не знаю. Навіть підлогу не помиєш такою водою. І коли терпець жінки увірвався, вона зателефонувала на гарячу лінію міста. Це звернення, що про яке ми зараз розмовляємо, воно знаходилося в Львівтеплоенерго. Про це бачив виконавець, і тому гаряча лінія не телефонує, тому що виконавець відразу його бачить, і він повинен відреагувати на ті звернення. Втім, на це звернення Львівтеплоенерго відреагували лише після того, як ми зателефонували їм за коментарем. Телефоном Ольга Криницька розповіла, тепловики таки приходили, усе перевірили і сказали, що проблема не з водою, яку вони постачають, а з трубами, а їх мало б замінити ЛКП «Тополя», тож скаргу передали їм. Та от чи відреагують комунальники? Юлія Янішевська, Роман Бучко. Правда тут.